Еклезіаст. Про тишу. Є одна річ, якої сучасна людина боїться більше, ніж темряви. Тиша. Не просто відсутність звуку, а справжня тиша, коли нічого не відволікає, коли телефон мовчить, коли ніхто не пише, коли ти залишаєшся сам із собою. Еклезіаст жив тисячі років тому, і дивно, але його слова звучать так, ніби він дивився прямо на нас. Він писав: «Усьому свій час. Час народжуватися і час помирати. Час саджати і час виривати посаджене. Час мовчати і час говорити». Ми добре навчилися говорити, навчилися коментувати, навчилися доводити, навчилися сперечатися. А от мовчати – ні. Спробуй сьогодні посидіти хоча б 10 хвилин у повній тиші. Без музики, без новин, без прокрутки стрічки, без фону. Перші хвилини будуть неспокійними. Розум почне шукати стимул. Потягнеться рука до телефону. З'явиться бажання щось увімкнути. Чому? Бо тиша – це дзеркало. У шумі ми можемо втекти. У шумі легко не думати. У шумі можна не чути те, що болить. А в тиші починаєш чути себе. І не завжди це приємно. Там спливають образи, невисловлені слова, сумніви, почуття провини, втома, яку ти ховав за зайнятістю. Еклезіаст дивився на життя тверезо. Він бачив, як люди женуться за славою, за багатством, за визнанням. І писав: «Суєта суєте, усе суєта». Це не про безнадію, це про пріоритети. Ми витрачаємо сили на те, що завтра втратить значення. Ми переживаємо через дрібниці, які через рік навіть не згадаємо. Ми доводимо свою правоту людям, які навіть не слухають. А тиша розставляє все на місця. У тиші ти починаєш помічати, що насправді важливе. Не те, що гучніше, а те, що глибше. Можливо, це розмова з близькою людиною. Можливо, це здоров'я. Можливо, це проста прогулянка без поспіху. Еклезіаст нагадує: усе минає. І радість минає, і біль минає, і гнів минає, і тривога минає. Те, що сьогодні здається катастрофою, через час стане лише спогадом. Тиша допомагає це зрозуміти. Вона не кричить, не нав'язує, не переконує. Вона просто дозволяє побачити масштаб. Коли ти сидиш у спокої, раптом стає ясно, що половина твоїх страхів – це сценарії, які ще не відбулися, що половина образ – це твої очікування, що половина тривог – це спроба контролювати те, що не піддається контролю. Еклезіаст писав і про час. Час лікує, час змінює, час показує, хто був поряд по-справжньому. Але щоб це побачити, потрібно інколи зупинитися. Ми звикли рухатися, бігти, планувати, досягати. Але, можливо, сила не тільки в русі. Можливо, сила у паузі. Є час діяти і є час мовчати. Є час боротися і є час відпустити. Тиша не означає слабкість. Тиша означає, що ти не зобов'язаний реагувати на кожен подразник. Не кожна провокація потребує відповіді. Не кожен конфлікт вартий твоєї енергії. Не кожна думка заслуговує на те, щоб ти в неї вірив. У тиші народжується ясність. Ти перестаєш грати роль, перестаєш доводити, перестаєш змагатися. І вперше за довгий час питаєш себе: а я взагалі куди йду? Не куди всі, не куди модно, не куди треба, а куди ти. Еклезіаст не дає готових рецептів. Він не обіцяє чарівного рішення. Він просто чесно дивиться на життя. І, можливо, його головний урок у тому, що спокій не приходить ззовні. Його не купиш, його не доведеш, його не отримаєш разом із посадою чи статусом. Спокій народжується всередині, коли ти дозволяєш собі зупинитися, коли приймаєш, що не все під твоїм контролем, коли визнаєш, що не завжди маєш рацію,
коли перестаєш доводити і починаєш слухати. І, можливо, найглибша мудрість – це не завжди відповідати, а інколи просто помовчати. Бо в тиші ти чуєш не світ, ти чуєш себе. Сенека про тривогу. Є одна річ, яка виснажує людину більше, ніж фізична праця. Не голод, не холод, не навіть хвороба. Це тривога. Вона не кричить, вона не б'є. Вона просто сидить десь у грудях і не дає дихати повноцінно. Сенека жив у Римі, в імперії, де будь-який день міг стати останнім. Політичні змови, донос, один наказ імператора – і тебе більше немає. І все ж він писав не про смерть, не про страх болю, а про те, що ми самі робимо зі своїм розумом. В одному з листів він сказав: «Ми страждаємо більше в уяві, ніж у реальності». Подумай про це спокійно. Скільки разів ти прокидався серед ночі, прокручуючи в голові розмову, яка має бути завтра? Скільки разів ти вже прожив провал, який ще навіть не настав? Скільки разів ти втрачав роботу, гроші, стосунки тільки у власній фантазії? І найцікавіше, коли настає реальний момент, він часто виявляється набагато простішим, ніж той кошмар, який ми собі намалювали. Сенека спостерігав за людьми і бачив дивну річ. Майже ніхто не живе сьогодні. Люди або гризуть себе за минуле, або мучать себе майбутнім. Учора вже не існує, завтра ще не існує. Але тривога вміє переконати, що завтра – це вже катастрофа. Ми додаємо деталі, ми домальовуємо сценарії, ми вигадуємо реакції інших людей, ми будуємо в голові суд, де нас засуджують. І все це без жодного факту. Сенека радив не боротися з думками, не тікати, не глушити їх шумом, а дивитися прямо, питати себе: це сталося? Є зараз реальна загроза? Чи я просто фантазую? І дуже часто відповідь проста: ти фантазуєш. Тривога живе в невизначеності, їй потрібен туман, а ясність її послаблює. Сенека писав ще одну сильну річ: той, хто боїться страждання, уже страждає. Ми двічі проживаємо біль. Перший раз у своїй уяві, другий, якщо він справді настає. І виходить, що ми добровільно додаємо собі зайві муки. Але це не означає, що треба ігнорувати проблеми. Стоїцизм не про байдужість, це про розділення. Є те, що ти контролюєш, і є те, що ти не контролюєш. Ти не контролюєш думки інших, не контролюєш погоду, не контролюєш економіку, не контролюєш, що хтось вирішить про тебе думати. Але ти контролюєш свою реакцію. Ти контролюєш, чи будеш розкручувати страх, чи будеш додавати до нього драму, чи будеш годувати його. Сенека пропонував просту вправу – уявити найгірший сценарій, але тверезо, без емоцій, без паніки, і запитати: і що тоді? Втратиш гроші? Знайдеш інший спосіб. Втратиш статус? Ти ж не статус. Втратиш думку когось про тебе? Вона й так не під твоїм контролем. Коли ти доходиш до кінця страху, він втрачає силу, бо найчастіше він роздутий. Ми боїмося не події, ми боїмося відчуття. Сенека розумів це глибоко. Тривога – це спроба розуму захистити тебе, але вона перегинає. Вона хоче підготувати тебе до всього, але в результаті виснажує.
І ось тут головний момент. Ти не зобов'язаний вірити кожній своїй думці. Це звучить просто, але це революційно. Думка – це не факт. Страх – це не прогноз. Тривога – це не майбутнє. Це лише сигнал. І ти можеш його перевірити. Сенека жив у небезпечному світі. І все ж він писав про спокій. Бо зрозумів одну річ. Людина, яка вчиться керувати своїм розумом, стає вільнішою за того, хто керує імперією. Ти не можеш зробити життя повністю безпечним, але ти можеш зробити його чесним, без зайвої драми, без вигаданих катастроф, без постійного очікування удару. І коли ти перестаєш воювати з майбутнім, з'являється простір, дихання стає глибшим, серце б'ється рівніше, тіло розслабляється. І раптом виявляється, що багато страхів були лише тінями. Тривога не зникає назавжди, але вона перестає керувати. І, можливо, це і є справжня сила. Не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб не дозволяти страху жити замість тебе. Соломон – серце, яке керує царем. Кажуть, що Соломон був наймудрішим із царів. Але його мудрість почалась не з сили і не з перемог. Вона почалась зі страху. Коли він став царем, він був молодим, занадто молодим. Навколо досвідчені воїни, хитрі радники, сусідні царства, які чекали, коли він оступиться. І в одну ніч він визнав те, що бояться визнати більшість сильних людей. «Я не знаю, як керувати цим народом». Він міг попросити багатства, міг попросити перемог, міг попросити довгого життя. Але він попросив розумне серце. Не просто розум, не просто знання, а серце, яке вміє розрізняти добро і зло. Бо знання – це інформація, а серце – це напрям. І незабаром йому довелося це довести. До нього прийшли дві жінки, одна дитина, дві матері. Кожна казала «Він мій». Не було свідків, не було доказів. Слово проти слова. І тоді Соломон сказав страшне: «Розітніть дитину навпіл». У залі стало тихо. Одна жінка мовчала, інша закричала: «Ні, віддайте їй, лише нехай живе». І тоді він зрозумів: справжня любов готова втратити, аби зберегти життя. Ось вона, мудрість. Не в гучних словах, не в аргументах, а в тому, що людина обирає, коли їй боляче. Але притчі Соломона – це не тільки про царський суд, вони про нас. Бережи серце своє понад усе, бо з нього джерела життя. Не репутацію, не гроші, не статус – серце. Бо саме з нього виходять рішення, саме воно керує язиком, саме воно штовхає на вчинки. І от тут починається найцікавіше. Соломон мав усе – славу, владу, багатство. І саме це стало його випробуванням. Людина може витримати бідність, може витримати труднощі, але не кожен витримує успіх. Його серце стало розпорошеним. Він почав слухати не внутрішню тишу, а зовнішній шум. І мудрість, яка підняла його, почала тихо танути. Ось головна притча. Мудрість не дається раз і назавжди. Її треба берегти, бо навіть цар може втратити себе. Пиха передує падінню. Не ворог знищує людину, її знищує власне роздуте его. Соломон був великим, але його велич не в троні, не в палацах, не в золоті.
Вона в тому, що він колись наважився сказати «Я не знаю, навчи мене». І, можливо, мудрість починається саме з цього, не з відповідей, а з чесного визнання, що ти ще не все розумієш.